Рефлективіті – це відбивна здатність. Це саме те, як матеріал відбиває світло. Є таке правило, що для органіки обираємо спекулар та налаштовуємо його, а не металнес. Тому що металнес буде регулювати, наскільки сильно шкіра не метал, а вона і так не метал. А спекулар буде регулювати, наскільки сильно шкіра відбиває світло. Колір спекулара також можемо вибирати. Класично так склалося, що обираємо ненасичений синій. Цей колір чудово ніби освіжає обличчя. На цьому слайді я хочу наглядно показати, як працює спекулар, щоб вам стало більш зрозуміло. На першому рендері спекулар в нулі, тобто це означає, що шкіра взагалі не відбиває світло. На останньому рендері параметр стоїть 1 і персонаж ніби світиться, ніби її обличчя дуже сильно замазали хайлайтером. Варіант посередині – це найбільш нейтральний. Щоб придбати курс, вам треба написати мені повідомлення у Telegram або